Калібри летіли у західному напрямку. Інформація про два вибухи надійшла з Хмельницького від голови обласної військової адміністрації Сергія Гамалія. Про ситуацію у місті розпитаємо нашу кореспондентку Тетяну Сивоконь. Тетяно, вітаю. Як Хмельницький пережив ранкову атаку? Чи є дані про постраждалих людей, пошкоджені об'єкти? Вітаю. Недобрий ранок, звичайно, на Хмельниччині. В нас, за інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, два прильоти саме у місті Хмельницькому. Хочу сказати, що ще не минуло 3 години після прильотів, отож детальну інформацію я не маю права оприлюднювати. Все, що можу сказати, ракети влучили в одному з мікрорайонів, є постраждалі будинки, багато. Дуже пошкоджено будинків, вікна, двері, балкони. Також є поранені. Це ми говоримо про цивільних людей. 2 людини госпіталізовано. Щодо ситуації в місті, на місті події зараз перебуває мер міста Хмельницького Олександр Сімчишин. Пане Олександре, детальніше, що можете сказати на цю хвилину? Власне, чергова терористична атака на Хмельницький. Є 3 пошкоджених навчальних заклади. Є близько 10 пошкоджених багатоповерхових житлових будинків, десь 500 вікон, балконів знищено, пошкоджена частина техніки, пошкоджений 1 приватний транспортний засіб. Ну і дійсно маємо 2 поранених цивільних осіб. Поранення незначні, життю людей нічого не загрожує. Наразі працюють комунальні служби, ДСНС, усуваємо всі власне наслідки цієї терористичної атаки. Світло, вода, тепло є в помешканні? Тимчасово в окремих мікрорайонах з превентивною метою було відключено електропостачання, але воно вже зараз заживляється. Тобто комунальних послуг жодних проблем не буде. Світло, вода, тепла буде обов'язково. Щиро дякую. Ось так у прямому ефірі ексклюзивно нам прокоментував ситуацію після прильотів мер Олександр Сімчишин. Від себе можу лише додати, що люди, які постраждали, це звичайний чоловік, який їхав мікроавтобусом і також отримав поранення. Ну і жінка, яка була перебувала у власному помешканні. Тут наразі працюють всі комунальні служби. Досі працюють ДСНшники. Вже почали склити вікна людям. У нас сьогодні дуже недобра ще й погода. Пориви вітру до 25 метрів за секунду. І дуже зимно. Отож намагаються якомога швидше закрити вікна. Деталі будуть відомі згодом. І ми будемо повідомляти, а ми залишаємось на місці події, аби першими дізнатись усе. Тетяна Сивоконь, Філіп Гаврилюк, передаю слово до студії.